Водій маршрутки, що спровокував смертельну ДТП у Запоріжжі, загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування аварії вже взяла під контроль прокуратура. Нагадаю, напередодні у Запоріжжі переповнене людьми маршрутне таксі врізалось у навчальний тролейбус. Він припаркувався на узбіччі через поломку. Але водій мікроавтобуса не помітив аварійного знака і на повному ходу влетів у тролейбус ззаду. Від сильного удару передню частину маршрутки буквально зім'яло. 20 людей потрапили до лікарні, п'ятеро з них у вкрай тяжкому стані. Пізніше в лікарні одна жінка померла.